Дмитро Глуховський за свої 28 років вже багато чого встиг. Вчився у Ізраїлі, працював у Германії та Франції. Як кореспондент був на ізраїльській та абхазькій війні. Таких беруть у космонавти, такими біографіями нагороджують героїв книжок та фільмів. Російський журналіст із зовнішністю Джеймса Бонда та послужним списком, у якому Радіо Росії, Німецька хвиля, Євроньюз. У мене папа журналіст, і вдома була печатна машинка. Я печатати почав швидше, ніж писати, і навіть, по-моєму, швидше, ніж читати. Читать я где-то начал там до 3 лет, там 2,8, по-моему, было. Вот. И вскоре после этого начал, значит, печатать на печатной машинке. И где-то у меня там в 3-4 года уже первые такие там рассказики на 4 строчки. Про зайцев пушистых и так далее. Где-то в 6 уже про дедушку Ленина и детективы. Свій перший роман «Метро 2033» писав 5 років, а коли книжка була готова, оббивав пороги видавництв, а там йому безжалісно говорили – не формат. І ось тоді від безвихіддя Дмитро Глуховський став викладати глави свого роману у інтернет. Год 2033. Мир, который мы уничтожили. Мир, где больше нет места человеку. Мир, который от нас отказался. И только глубоко под толщей земли. В лабиринтах московского метро те немногие, кто выжил в судный день, нашли свое последнее убежище. Самое необходимое. Женщины и дети эвакуируются в первую очередь. Шум канали, гонят носачи. Бойцы, 5-минутная готовность. Отжимай. Через деякий час число зацікавлених виросло до 40 тисяч. І це вже стало схожим на істерію. Кожну частину роману коментували. Метробудівники, військові, машиністи метропотягів, працював колективний розум. І навіть із трагічним фіналом читачі не погодились. Прийшлось Глуховському переписати роман. Ярость сражаться до конца. В інтернеті, от перша версія, де головний герой вмирає случайно пулі, к тому моменту, як я почав писати продовження, дописувати, да, там у нього вже більше 20 тисяч прочтень було. Это, в принципе, очень приличный тираж для обычной книги, 20 тысяч. Эти люди прочитали в интернете, им не понравилась концовка тоже, они не поняли. С моей точки зрения, она была обоснована, да, потому что там главный герой, там не столько даже важна эта постядерная вселенная, не столько важны, разумеется, чудовища, которых в первой версии практически не было, за исключением достаточно метафорических вот этих черных, да, сколько была важна основная идея поиска себя, попытки понять свое предначертание, свое место в мире, вот, опознавание свой-чужой и так далее. Главный герой был убежден, что у него есть какая-то миссия. Он, соответственно, всю книгу проделал некий путь к тому, чтобы реализовать себя, к тому, чтобы эту миссию выполнить. И в тот момент, когда он уже преодолел всяческие колебания, сомнения, приходил к выводу, что миссия у него есть, что смысл есть, что победа близка, его убивала случайно совершенно пулей. Это был мой ответ на его терзание, колебания и сомнения. За этим шло там 10 пустых страниц черных в интернете, что было моим ответом на его размышления о том, есть ли что-то после смерти. То есть вы его убили? То есть я его убил, да. Людям не понравилось, не все это поняли. И, так сказать, где-то года полтора мне было на это наплевать. Но потом я заскучал, с одной стороны, вот, и с другой стороны, уже сам немножко изменил своє мировоззрение, концепцію. Мені самому він не поодинокий автор, що реанімує своїх героїв. Воскресли по заявках читачів Остап Бендер, Шерлок Холмс та багато інших. Герой Глуховського отримав друге життя, а книжка продовження «Метро 2034». Німецьке видавництво права на її публікацію у автора уже купило, хоча написано тільки 3 глави майбутнього роману. Головна задача – це зробити так, щоб як можна більше людей закрив останню страницю, задумались, заспорили друг з другом і со мною. Запомнили это и так далее. Поэтому я небольшой любитель счастливых концов. Потому что хэппи-энд, конечно, он редко заставляет думать человека.
Наставляет, разумеется, какое-то приятное воспоминание такое легкое, да, но книжка забывается преимущественно. А книги с плохим концом запоминаются навсегда. А поки читачі не розгубили вражень від Дмитра, виходить нова, також фірмово-готична, апокаліптична страшилка «Сумірки». Московський перекладач розшифровує пророцтва індейців майя і дуже скоро розуміє, що між старовинними документами і тим, що відбувається у світі, є зв'язок. Сам Глуховський володіє 5 мовами. І за часів роботи на Євроньюсі навіть викликав підозру у шпіонажі. І для них, звісно, було велике удивлення, що русский може говорити на іноземних язиках взагалі з нормальним произношенням. І вони були убеждені, що значить, от я випускник школи КГБ, і що значить, я приїхав за ним шпіонити. От і мене всі в полу серьезно спрашивали, а значит, с теми, с кем я общался, с иностранцами, у них спрашивали, значит, уже всерьез. Ну, как он-то, что там, шпион? Вот, но я загадочно улыбался, конечно. Потому что это всегда полезно для мифологии. Зараз Дмитро Глуховський працює ведучим на радіостанції «Маяк» та в редакції інформаційного інтернет-каналу «Russia Today». Створює позитивний імідж Росії у закордонного глядача. Своєї масштабної популярності поки не відчуває. Донедавна їздив в метро, а за гонорар від другої книжки купив автомобіль. Я как бы сам себе стесняюсь писателем называть, да? Я считаю себя автором. Ну и книгами трудно называть, а скорее это тексты, да? Уже когда другие называют это книги, другие называют тебя писателем, вот это, мне кажется, какое-то признание статуса, да. Першу книжку Дмитра Глуховського «Метро 2033» розпродали 100-тисячним тиражем. Роман назвали кращим дебютом минулого року, а самого автора – одним із найперспективніших молодих авторів Європи. Залишилась одна невеличка дрібничка – зробити так, щоб диво повторювалось. За надежду, которая жива.